Доброго дня, підписчики і гості каналу. Сьогодні 29.06.2021 року. Знаходимось на кукурудзі ДКС 3969, попередник соняшник. Підоранку 100 кг нітраму фоски. Потім боронування, культивація, посів без добрив, наголошую. Потім кас. На цьому полі було 120 літрів касу. Ну, з ворота тут вони трішки гарніші, далі вона трохи нижче. Зараз пройдемо. Так, а потім був, друзі, Міладар Дуо. Опять же, кому нравиться, не кому не нравиться. Мені, як гербіцид, він сподобався. Просто в цьому році були такі погодні умови, що дощі йшли кожен день. І у бур'янів, скажімо так, було більше шансів на виживання, ніж будь-коли. Так, зараз покажу на моєму фоні, наскільки нижче. Бачите? Ну, опять же, стоїмо ми в даний момент там, де горб, там, де кукурудза найменша. Якщо я поїду туди, он трохи далі вниз, там, де низина, там кукурудза буде 100% більше і краще. Я показую там, де найменше, скажімо так. І, опять же, у фазу 8 листків почали ми, як була ситуація, почали ми бризкати її по листу. Проїхали від краю метрів, може, 50. Ну, участками мишій, соняшник, який потихеньку, но відходив. Ніде від цього не дінеться, відходив. А ці особливості, що нікосульфурон в нормі літра традиційний соняшник убирає, я ще, скажімо так, ще не знав цього. Ось бачите? Росте. Ну як? Хреново, ну росте. Соняшник от. І оце, друзі, по восьмому листові 300 грам прими і літра нікосульфурона другий раз. Прополку не робив ніде. По тій причині, що я вам вже розказував. Ну, це бачите, тут можна сказати, що із мішеєм з краю ситуація найгірша, іменно крайні 10 рядків, тому що батько їх, по-моєму, дуже й не бризкав, а відступав, бо кукурудза була, ну, в мій ріст. Тоді як тут, ну, отлічалась реально розміром в половину. В половину. Ось зараз зайдемо сюди далі. Оце ж проблема недогонів. Тільки недогон, все, з неї діла не буде. Так, отут, друзі, сіялось 59,5 тисяч, електроніка показувала, а пів поля так, а пів 58,5 туди далі. Скрізь по кукурузі попередник соняшник Белла. Абсолютно скрізь. Один був сорт на всіх полях. От, бачите. Ну тут нікосульфурон так погано справився, друзі, тому що як не крути, а переросший вже був мишій. Ну це іменно край, воно з краю, туди далі було його менше і менше і менше. Ну опять же, ну бачите, він не все з ним хорошо, скажімо так. Кукурудзі він, я думаю, що вже аж ніяк не зашкодить. Саме погано те, що він може дати потомство.
це саме гірше, що може бути. Опять же ж, я в попередньому відео не закінчив свою думку. Наступного року буде віддільно нікосульфурон, віддільно мезотріон. Так буде оцей рік, наступний рік. А потім, коли ми будемо планувати садити соняшник, іменно в тому році, після якого буде соняшник, мезотріону не буде. Буде нікосульфурон і, скоріш за все, що діанат. Там, де діюча речовина декамба. Пріми не хочу я, пріми не знаю. Після того року, що прошлого, що було багато шпаг, не знаю, чомусь мене від пріми відвернуло, скажімо так. Хоча працює вона невідмінно, убирає вона, я б сказав би, що прекрасна. І у цьому році, там де батько, ось я буду на тому полі, вам зніму, там де також додавали 300 грам пріми, також перебризкували, дві шпаги, прямо там, де було перекриття, виросло дві шпаги. І тут же опять питання, а якщо зробити помилку і 50% поля буде в тебе в шпагах, то якось не дуже й хочеться. Ну, шпаги, якщо хто знає, хто не знає, це від холодних ночей. Від того, що ти вніс, хоча ти, якщо ти внесеш у ту фазу, що потрібно, і буде температура та, що потрібна, холодні ночі роблять своє. Ну, бачите, друзі, соняшник пропав остаточно. Мишій, ну, такий жовтуватий він, шкоди він нам не зробить. Саме більша шкода, що від нього може бути, я ж кажу, це ж те, що він дасть потомство. Ось, бачите, теж лободу ось покрутило, засохло. Коротше, друзі, якось так. Вон, дивіться, де авто. Далеченько ми зайшли. Ще раз. Бачите? Ну, нижче це однозначно. Різниця в посівові між першим посівом і останнім 5 днів. Або 6, я не пам'ятаю. Ну, кажуть, обично, чим раніше посіяв, тим краще. Ну, не знаю, в мене те, що посіяв послідні, саме краще. Ну, опять же, там було 150 літрів квасу. Можливо, не заложив я такий експеримент, не знаю навіть чому, що не влив по 200 літрів квасу. На наступний рік планую, зразу вам скажу, що планую, при посіві у міжрядді 200 літрів квасу. Літрів, не кілограмів. В кілограмах це 280 получиться. Оце якось так. І все. І тоді зробити прополку. І все. Прополка, я вважаю, що потрібна обов'язково. Оці всі тріщинки, оцих би тріщинок взагалі б не було б ніяких. Бачите? Легенько, шкурочку легенько здерти, не треба туди забурюватися. Ну, в будь-якому разі користь була б це 100%. 100%. Опять же ж, в плані перетяжок на качанові, ну, друзі, це пройде час і все ми побачимо. Все покажу, як є. Бачите, ось тут теж така ця гофрірованість. Бачите? Я думав, що від пріми. Ну, там, де пріми не було, таке саме. Кукуруза, до речі,
Ця 3969, в неї листя, як воно правильно це слово називається, ремонтантного типу, ну, ще тягнеться до гори воно. Такі гібриди можна сіяти густіше, ніж звичайні, якби. Ну, опять же ж, із останніми роками, які нас не радують дощами влітку, а, так сказати, бешені засухи, по цій причині і сіяти густо кукурудзу, не знаю, я не планую взагалі ні в якому році. Максимум, що це буде, це 60 тисяч. Ну, а це зворота, ось, друзі, бачите, які зворота. Зворота такі, як і на попередньому полі. Ну, попереднє поле все таке, як тут зворота. Так що все, друзі, все розказав, вроді, задавайте питання, в кого вони є, відповім з радістю. Всім пока.